22 серпня 2020 року блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив чинне речення новообраних архієреїв у Всіхсвятському храмі Свято-Пантелеймонівського жіночого монастиря у Феофанії. Відповідно до рішення Священного Синоду Української Православної Церкви від 17 серпня 2020 року єпископом Герцаївським, вікарієм Чернівецько-Буковинської єпархії, наречено архімандрита Силуана Чорний, клірика Чернівецько-Буковинської єпархії, архімандрита Феодосія Марченка, клірика Ніжинської єпархії, наречено єпископом Ладенським, вікарієм Ніжинської єпархії, клірика Сєвєродонецької єпархії, архімандрита Іринарха Тимчука, наречено єпископом Новопсковським, вікарієм Сєвєродонецької єпархії. У нареченні також взяли участь голова Церковного суду Української Православної Церкви, митрополит Кам'янець-Подольський Городоцький Феодор, керуючий справами Української Православної Церкви митрополит Бориспільський Приварський Антоній, митрополит Акарський Василій Антіохійська Православна Церква та соном архієреїв Української Православної Церкви. Згідно з традицією, ставленики звернулися до предстоятеля та архієреїв зі словом на наречення. Щиро прошу і надалі не забувати мене в святих ваших молитвах. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.